Joyband представляє дорожній ігровий набір «Хрестики-нулики» та «4 в ряд» в упаковці, металева ігрова дошка, 10 великих магнітів та 22 маленькі магніти. Як граємо? У «Хрестиках-нуликах» треба першим розмістити ряд з трьох своїх фігур по вертикалі, горизонталі або діагоналі. Гра «4 в ряд» починається з нижнього ряду. Наступний магніт можна викласти на нижній ряд або над будь-якою фішкою. Перемагає той, хто першим викладе 4 фішки в один ряд вертикально, горизонтально або по діагоналі. Беріть набір магнітних ігор «Хрестики-нулики» та «4 в ряд» у дорогу та подорожуйте весело. Joyband. Грають усі!